Військовослужбовець Збройних сил України Микола розповідає, раніше служив в органах внутрішніх справ. Сам зі Львова, має двох неповнолітніх дітей та дружину. Чоловіку зателефонували з військкомату і сказали, що потрібен на війні. Виріс в військовій родині, тому зразу пішов, та й все. Жінка навіть сварилась, каже, не попрощався, та й все. Ми, по-перше, відстоюємо свою країну, свій дім, майбутнє наших дітей, жінок, наше майбутнє, то ми можемо бути прикладом для багатьох країн світу. Як треба стояти за своє, не прогибатись. Переселенець із Донецька, військовослужбовець Збройних сил України, каже, працюють із напарником, операторами безпілотника «Байрактар». Не там молодший брат ударного ТБ-2, предназначен для розвідки і коректировки артилерійських ударів. Тобто в составі розрахунку 2 чоловіка. Мій напарник, да, теж. Ми оба переселенці з Донбасу, життя нас знову звела дончан в одну команду. І боремося з російським фашизмом. У 2014 році ми бросили все і переїхали на нове місце жительства. І коли та ситуація повторилася ще раз, ми вже не могли сидіти вдома і пішли і записалися з добровольцями. Пройшли навчання і зараз мстимо за свою землю. На рахунок тилового забезпечення кричущих проблем немає, логістика працює, люди згуртувалися, військове керівництво працює в тому питанні дуже злагоджено. Підвіз продовольства, води і всього остального такого відбувається дуже злагоджено, дуже оперативно. Військовослужбовець ЗСУ на позивний «Бджола» каже, бійці щодня завдають противнику вогневих уражень. На їхньому оперативному напрямку протягом 2 тижнів звільнили кілька сіл. Цього вдалося досягти завдяки чіткій співпраці різних військ, каже боєць. Артилерії, авіації, піхотинським підрозділам і механізованим броньованим підрозділам. Ми продовжуємо тиснути на ворога. І в жодному разі ми не відступаємо ні на метр. Кожного дня ми працюємо над тим, щоб підготувати і провести звільнення окупованих сіл та містечок і дійти аж до кордонів України якнайшвидше. Новини на Суспільному, Запоріжжя. Огонь! Батарея, отбой!